Кількість хворих зменшується, але більшість госпіталізованих пацієнтів із діагнозом COVID-19 потребують кисневої підтримки. Так про ситуацію із захворюваністю на Берегівщині розповідає гендиректор Берегівської ЦРЛ Іван Малиш. Станом на 19 квітня в медустанові перебуває. У нас у лікарні знаходиться на лікуванні 57 пацієнтів з ковід-інфекцією, з них 37 хворих є на кисневій підтримці. У палаті інтенсивної терапії знаходиться 5 пацієнтів, із них на апараті штучної вентиляції легень один хворий. Порівнюючи з минулим тижнем, слава Богу, відмічаємо тенденцію до зменшення кількості пацієнтів, які знаходяться в лікарні, але в той же час бачимо, що кількість пацієнтів, які потребують кисневої підтримки, є стабільно високою. Лікарня киснем забезпечена, запевняє медик. Наша лікарня забезпечена киснем відповідно до вимог Кабінету міністрів України, Міністерства охорони здоров'я 80%. Ми повністю забезпечені киснем. У нас в кінці березня було введено в експлуатацію кисневий генератор, який повністю покриває 22 точки підтримки у інфекційному стаціонарі, в тому числі, що є важливо, саме палату інтенсивної терапії, де перебувають самі важкі хворі. Попри тенденцію до зниження захворюваності на коронавірус на Берегівщині та в Закарпатті загалом, є все ж 5 територіальних громад в області, де діють посилені карантинні обмеження, серед яких Великобийганська, де станом на 19 квітня діагноз COVID-19 встановлений у 33 осіб. Відповідно до позапланового засідання місцевої комісії з питань ТЕБ та НС було вирішено запровадити додаткові обмеження на території громади. І посилити в нашому випадку на території Великобігенської територіальної громади заходи щодо запобігання поширення коронавірусної інфекції. Нами було зібрано районну комісію. Після тривалої дискусії всіма членами комісії було прийнято рішення посилити заходи, які, зокрема, рекомендувати загальноосвітнім навчальним закладам проводити навчання для учнів перших-четвертих класів, дозволити роботу дошкільних навчальних закладів, рекомендувати 5-11 класам навчатися дистанційно. Проведення масових заходів, в тому числі і релігійних, на території ТГ можливе лише за умови перебування на більше однієї особи на 4 метри квадратні. Суб'єктам господарювання дозволено працювати, але з дотриманням усіх необхідних карантинних норм, провадить Ігор Вантюх. Окрім того, було заборонено роботу басейнів на території Великобігенської територіальної громади та дозволено закладам громадського харчування та кафе працювати на виніс і на терасах. Ось таке рішення ми прийняли. Ну і щодо вакцинації. Кампанія розпочалась в Берегівському районі, як і у всій Україні, 13 березня. У нас вже прищеплено 600 чоловік індійською вакциною. І п'ятницю ми прищепили 34 чоловік цією вже китайською вакциною CoronaVac. Щеплення проводить бригада, яка в нас є створена на базі нашого первинного центру первинної медико-санітарної допомоги. І в нас вже є 11 щеплювальних пунктів. Значить, це вони по селах розташовані і в місті Берегово. Наразі Берегівським центром первинної медико-санітарної допомоги розпочинається етап щеплення маломобільних груп населення. Це є маломобільні люди, це значить люди, які хворі, лежачі, і члени сімей або соціальні працівники, які за ними доглядають. Це щепляться однодозною китайською вакциною. На сам кінець пані Магдалина підкреслює, що жодних негативних постнаслідків вакцинації в районі зафіксовано не було, тож більшість берегівчан активно долучаються до щеплення. Зараз люди бачать, що ніяких реакцій нема. Уже деякі люди зробили собі титр антитіл після щеплення і побачили, що він досить високий, хороший. То зараз така відмовна реакція на щеплення в населення утихає і щеплення піде. Я надіюся, в нашому районі воно піде краще, тому що на нас ще діє і Угорщина, на наше населення, де щепляться, люди не відмовляються. Варто додати, вже незабаром на Закарпатті розпочнеться щеплення вакциною Pfizer BioNTech. Призначена вона насамперед для працівників і мешканців будинків престарілих.